Дякую. З вами Icarus Driver. Ми майже наблизились до цифри в 200 тисяч хороших росіян. Давайте, щоб це все ускорити діло, будемо донатити трошки більше. На сьогодні небагато, але кожен вклад важливий. Що ти чертила, їхай? От десь приблизно то. Yeah.
Можна бек включити? Так. І я, походу, з затримкою трошки включу. Розвитку. Раз, о. Короче, опусти. То його, ну ми далі граємо, що підходьте трошки.
Дякуємо. Я вчора з необережність нахуяриться. Щось скажу. Дякуємо за вашу підтримку. В цей час підтримка показала, що це не просто якісь там люди. Цей час показав, що кожен може долучитися до чогось великого, навіть внісши щось маленьке. От сьогодні, наприклад, ми прийшли на концерт, заплатили за вхід, можливо, хтось купив мерч. Цим ви підтримуєте, по-перше, музикантів, українську сцену. Знаєте, по-друге, це благодійний дух. І ви підтримуєте тих людей, які боронять зараз нашу країну. Це дуже важливо. Це дуже важливо як і для музикантів, так і для військових. Цей час показав, що ми не одні, не тільки, скажімо так, наші співвітчизники переживають за свою країну. Наприклад, у нас є друг, товариш, він живе в США, в Флориді. Яке місто? Місто яке? Орландо. От, наприклад, він недавно, десь півтора місяця назад, організовував концерт там, в Флориді, але вони так само збирали гроші на Україну. Це ж класно, супер. От, наприклад, Бодя, Холлоубрук, це називається його банда, можете там шукати, підписуватись, можливо, бачили в наших сторісах. Так що дякуємо вам, без вас ми і що, і це нам якби дуже тепло, дуже гріє душу. Дякуємо вам. Thank you.
Наступний трек один з наших, мабуть, найулюбленіших. І в його основу покладені слова поета українського 60-тника Василя Скуса. Це людина з непростим життям, людина, яка боролася за, скажімо так, українську культуру. Він був журналістом, він був одним із тих людей, хто ініціював під час відлиги так званої документування жертв розстрілів радянської влади, тому що це все замовчувалось. Ну і, скажімо, по цій причині те, що владі не подобалась його позиція, владі не подобались його погляди, його просто переслідували і в один день його побили, що стало причиною ускладнення його хвороби, потім смерті. Тому давайте не забувати, що ми українці, що в нас є своя культура, в нас є своя література, музика, і ми маємо пишатися цим і якби підтримувати це, тому що, наприклад, Василь він свій час боровся на культурному фронті, а зараз хлопці борються на реальному фронті, які захищають нас, які захищають нашу мову, нашу культуру. І тому я хочу ще раз попросити не тільки підтримувати українську, скажімо так, культуру, а і не забувати, що кожна хвилина, кожна секунда російського контенту може вартувати комусь життя. Тому не забувайте це. Ну так, давайте. Слава Україні! А ми граємо далі. Yeah!
Я тільки ще раз заміню, що у нас є на концерті, вибачте за мене. Було так. Останній трек.
Ми, блін, поки рішимо, то ви всі не розбігаєтеся. Можеш вимотити пульт?